Реформа освіти закриває обласні школи. За період незалежності України кількість дітей у загальноосвітніх закладах Дніпропетровщини знизилася удвічі. Гостро відчули необхідні змін на початку цього року, адже утримання малокомплектних шкіл дедалі дорожче, а рівень освіти в них занизький. Зайно свідчить, двоє з трьох дітей не мають прохідного балу для вступу до вишу. Рішенням, на думку влади, є скорочення кількості маленьких навчальних закладів та створення опорних шкіл, що вмістять старшокласників із двох-трьох округів. Запевняють, уже з вересня 16-го року створення конкурентних колективів по 360 школярів у кожному сприятиме успішності учнів. 20 кілометрів до школи діти долатимуть на автобусах. Від початку батьки були проти, але зустрічі з громадськістю проводили доти, доки не переконали необхідну більшість. На території району або об'єднаної територіальної громади. Шляхом конкурсу, конкурсного відбору визначалися найбільш перспективні за демографічною ситуацією, за матеріально-технічним станом 14 опорних шкіл це Васильківський, Верхньодніпровський, Межівський, Покровський, П'ятихацький, Синельніківський, Софіївський, Томаківський, Царичанський і Петриківський райони, Апостолівська та Солонянська об'єднана територіальна громада. Частина основна з 1 вересня почне, почне працювати. Ті, які не встигли провести реформу, реорганізацію і рішення сесії прийняти вони почнуть працювати з 1 січня. І у рамках цієї реформи на Дніпропетровщині закрили три школи. 14 скрутили до 1-8 класів або об'єднали із дитсадками. Опорні отримають 32 щойно куплені автобуси та по півтора мільйони гривень на нову матеріально технічну базу. Загалом на території області функціонуватиме близько 400 шкільних транспортних засобів. Але реформа має більше негативних наслідків, ніж передбачалось. Не всі вчителі маленьких шкіл зможуть знову знайти роботу, а приміщення закритих закладів з великою вірогідністю залишаться. Порожніми були приклади, коли будівлю школи перепрофільовували під е, заклад культури комерційної оренди. Є приклади, коли просто будівля за, е, зачинялася, і районна рада не знала, що з нею зробити, бо місцевість така депресивна. Якщо збільшить збільшиться кількість дітей до шкільного віку, відновити роботу е, нормального відповідного приміщення можливо і збереження. Таких приміщень, таких будівель, це відповідальність районних рад.